Міжнародний день людей похилого віку у Кам'янці-Подільському було перетворено на тиждень, упродовж якого люди вікової категорії 60+ відвідували психологічні тренінги та уроки мобільної грамотності. Щоб вийти повністю з усього. А оця кнопочка, щоб, виходить, подивитися вкладки, куди ви раніше заходили, і щоб зайти туди, відповідно, куди ви раніше заходили. Це зручно буде. Кульмінацією тижня людей похилого віку став урочистий захід з концертною програмою. Звучали привітання, квіти радували очі, місцеві колективи виконували пісні та танцювали. Після концерту відбувся фуршет. Усі присутні отримали подарунки. Благодійний фонд «СОС» штаб громадянської оборони спільно з Кам'янець-Подільською міською радою долучилися до глобального руху «Вік не завада», щоб посилити роль старших людей у суспільстві. Тож організатори заходів пообіцяли не обмежуватися тижнем. Увага до літніх людей і їхніх проблем має стати щоденною справою. І надіємося, що ми зможемо всім чимось допомогти.